старт медичної реформи. Як Миколаїв до зими готується? Додали чи ні відповіді для пенсіонерів? Зруйнована школа у Новому Бузі та іпотерапія по-миколаївськи. Ви дивитесь ТНМ «Підсумки». В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Отже, чим жила Миколаївщина та Миколаїв, зокрема, протягом останнього тижня? Дивіться далі. Старт медичної реформи. Депутати проголосували за закон про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. Голосуємо, колеги! Як у Миколаєві до зими готуються? Початок минулорічного опалювального сезону миколаївцям запам'ятався холодною погодою та холодними батареями. Цього року комунальники обіцяють тепло без проблем. Пенсійна реформа в дії. Цього місця миколаївцям перерахували пенсію. Одним додали декілька сотень, інші отримали копійку. Скільки і кому додали, розбиралися наші кореспонденти. Школа завалилася. Що далі? За результатами експертних досліджень, 70% будівлі школи знаходиться у критичному, непридатному для навчання стані. Виїзне засідання чиновників у Новому Бузі. Кінна прогулянка парком – як ліки від хвороби. Спеціалісти запевняють, один із важливіших елементів іпотерапії – це можливість поспілкуватися безпосередньо із самою твариною. Це не лише покращує стан вашого здоров'я, а й підвищує настрій. Про те, як відбуваються безкоштовні сеанси для малечі з інвалідністю – далі у випуску. Цього тижня Верховна Рада схвалила медичну реформу. Депутати проголосували за закон про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. За словами виконуючого обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, документ, зокрема, визначає, які медичні послуги 100% оплачуватиме держава, а за які платитиме пацієнт. Голосуємо, колеги! Після триденного розгляду депутати з першого разу ухвалили медичну реформу. До законопроекту пропонували внести близько 900 змін. Частину з них підтримали. Зокрема, у другому читанні із законопроекту вилучили норми про впровадження міжнародних протоколів, положення про співоплату та можливість фінансування первинної ланки через субвенцію. В 18-му і 19-х роках то вторинна і третинна ланка залишаються на субвенції, не міняється система. Від 20-го року тоді держава буде оплачувати напряму ті послуги, які надані і на вторинній, і на третинній ланці. Завдяки медичній реформі зміниться принцип фінансування охорони здоров'я. Відповідно до закону, з державного бюджету щороку виділятимуть не менше 5% ВВП. Розподілом коштів займатиметься новостворена Національна служба здоров'я. Вона виділятиме кошти не на ліжко-місця, а на конкретно надані послуги. Тепер пацієнти укладатимуть договори із сімейними лікарями. При виборі лікаря не матиме значення місце реєстрації пацієнта. Таким чином, ініціатори законопроекту хотіли зробити так, щоб медики, які надають якісні послуги, мали більше пацієнтів, а отже і вищу платню. Якісний лікар більше отримує зарплатні. Створюються передумови для позитивного стимулювання якісних зрушень в медицині. Відповідно до внесених змін, держава оплачуватиме первинну допомогу – це консультація у сімейного лікаря, вторинну – це прийом у лікарів районних поліклінік, третинну – звернення до вузьких спеціалістів, до прикладу, офтальмологів, екстрену паліативну допомогу, медичне забезпечення дітей до 16 років і пологи. Деякі ж з послуг оплачуватимуть самі пацієнти. У міністерстві обіцяють невдовзі представити перелік таких послуг і ціни. Все, що стосується життя, здоров'я людини, має бути оплаченим державою. Те, що держава не зможе профінансувати, то в законі передбачено можливість органів місцевого самоврядування, також своїх бюджетів розвитку, дофінансовувати переліки медичних послуг. 1 січня 2018 року принцип «гроші ходять за пацієнтом» впровадять для первинної ланки медичної допомоги. Вторина та третина ланки поки працюватимуть у старому режимі і лише з 2020 року перейдуть на нові принципи роботи. Тим часом Миколаївська міська лікарня номер 3, першу в області, підтвердила статус «чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Отже, цей проект впроваджує Всеукраїнська асоціація служби організації інфекційного контролю, скорочено СОІК, спільно з Асоціацією медичних сестер України.
Протягом року всі 14 відділень міської лікарні номер 3 отримали цей статус, що набуває все більшої популярності в Україні та на Миколаївщині, зокрема. Хоча вимоги до учасників проєкту доволі природні і прописані в наказах Міністерства охорони здоров'я. І дуже важливо дотримуватися цих норм, особливо сьогодні, коли проблема госпітальних інфекцій визнана надзвичайно гострою в цілому світі. І у багатьох країнах ця проблема розглядається крізь призму національної безпеки. І досвід різних країн показує, що ефективна боротьба неможливо без впровадження в практику охорони здоров'я системи інфекційного контролю, використання комплексних програм і сучасних технологій госпітальної гігієни. І це сприятиме економії коштів і забезпечить високий рівень надання медичної допомоги. Це наша філософія. Ми працюємо около 2 років по внедренню всіх цих стандартів, які пропонувала нам служба, успішно все реалізували. Ну, рано, наверное, говорить о каких-то результатах, которые мы могли достоверно сказать, что это действительно эффективно. Но внешне все преобразилось. Очень удобно работать и контролировать процесс обеззараживания, то есть процесс гигиенических и противоэпидемических мероприятий. Це не лише велика честь, але й відповідальність. Проєкт допомагає у теоретичній та практичній підготовці персоналу, але й чітко контролює виконання взятих лікарнею на себе зобов'язань. В сентябре 2016 года первое отделение, отделение сосудистой хирургии, получило это почетное звание. И уже в сентябре 2017 года подтвердило его. Проверка показала, что отделение не только удерживает высокие стандарты чистоты и гигиены, а также значительно усовершенствует эти показатели. Тепер набагато безпечнішими стали умови для пацієнта і медичних працівників на всіх ділянках лікарні – від приймального відділення до операційної. Звісно, впровадження передбачених проєктом санітарно-гігієнічних норм не було зовсім легкою справою. Нам прийшлося переоборудувати предоперационное, операционное, манипуляционное, потому что по стандартам службы инфекционного контроля зоны стерилизации, зоны пребывания больных, как перевязочных, так и операционных, разделены определенными противоэпидемическими барьерами. Это, конечно, повлекло за собой переоборудование помещений, ну, укладка соответствующих материалов, которые бы позволили проводить обработку их антисептиками, которые бы, ну, в частности, плитка, современное покрытие. Окремо довелось придбати так звану двовідерну систему для прибирання приміщень. Дуже ефективно, як свідчить досвід європейських країн. Серед інших, найбільш помітних особливостей медичного закладу, котрий отримує статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта», детальні нагадування про такі, здавалося б, елементарні дрібниці, як звичні гігієнічні процедури, в першу чергу, як правильно мити руки. Сумлінне дотримання технологічних правил з дезінфекції, враховуючи сортування білизни, та ще багато процедур, до яких рано чи пізно доведеться звикати усім нашим лікарням. Вважаючи на те, що санітарно-економічна служба реорганізована, наші пацієнти повинні почуватися безпечно і повинні бути впевнені, що всі санітарно-гігієнічні норми, які повинні виконуватись, вони виконуються. І я вважаю, що ця практика буде поширюватися по всім лікувальним закладам міста, тому що це є перспективно, це є прогресивно і це є те, що є авторитетом серед наших пацієнтів. Федір Бондар, ТНМ підсумки. Півсотні призовників строкової служби провели урочисто до лав Збройних сил України. Захід відбувся на традиційному місці біля меморіалу Героям Ольшанцям. Від Миколаївщини цього осіннього призову відправляються на строкову службу майже 500 юнаків. Ті, хто має вищу освіту, служитимуть 12 місяців, всі інші – півтора року. Військові комісари додають, за час проходження строкової служби направлятися до зони АТО призовники не будуть. Я хочу стати гідним захисником своєї вітчизни. В свою чергу я маю вищу юридичну освіту і мені потрібна армія для того, щоб працювати в державних органах надалі. Безпосередньо ця команда буде направлятися в президентський полк України, буде відправлятися команда у окремий батальйон з командою сухопутних військ і спецпідрозділ Національної гвардії України, який дислоціюється в Києві і в Харкові.
І вже незабаром у Миколаєві має розпочатися опалювальний сезон для усіх. Як міські комунальники готуються до осінньо-зимового періоду, дізнавалися наші журналісти. Початок минулорічного опалювального сезону миколаївцям запам'ятався холодною погодою та холодними батареями. Аби затримки не сталося цього разу, у місті навіть створили штаб підготовки господарства до осінньо-зимового періоду 2017-2018. З 12 мая розпорядженням створен штаб, і цей штаб щотижня працює. Станом на 19 жовтня зі 104 котелень «Миколаївоблтеплоенерго» вже розпломбували 88. Подати тепло вчасно обіцяють і у станції ТЕЦ. У відділенні «Миколаївгазу» також впевнено заявляють – готовність 100%. Процес розпомірки продовжується. Сьогодні-завтра ми плануємо його закінчити. Пориву у нас таких значительних нет, все готово, всі сети готові. На сьогодні наша станція, основне обладнання готова, подача теплоносителя. Але вулиця Московська в центрі міста все ж таки залишається проблемною. Наразі тут ведуться ремонтні роботи. Тим часом, поки комунальники звітують про належну підготовку до опалювального сезону, через початок останнього у Миколаєві затопило найбільше книгосховище. Мы знаем, что ночью давалось вот это, знаете, они когда продавливают систему, вот в час ночи они продавливали, и, видимо, вот это все, и оно рвануло. На позавчера, позапозавчера на Московской, в принципе, везде стоят вот такие трактора, которые откачивают воду. А вчера такого трактора не было. Я так думаю, что вот, видимо, оно вот за это время насобиралось, и все пошло к нам. У фондах Універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирова зберігаються рідкісні видання 16 століття. Через затоплення книги опинилися під загрозою знищення. У нас граничить з цим приміщенням наш перший ярус книгохранення, де наші рідкі цінні видання зберігаються. У нас видання всі покрились плесенью, покрились мхом. Керівництво Миколаївської ТЕЦ своєї провини в аварії не вбачає. Межотопительный сезон, согласно правил пользования тепловой энергии и согласно договоров, межотопительный сезон все ЖЭКи, ОСМД, все балансодержатели должны обслуживать свои сети. Мы их не имеем права обслуживать. То, что это вина, даже большей частью вина балансодержателя, это однозначно. Иначе мы заметили бы эту утечку и перекрыли воду намного раньше. Наразі опалення вімкнули 19 медичних закладах, 23 дитячих садочках та у 6 школах. А у квартирах миколаївців батареї стануть теплими одразу, як середньодобова температура протягом 3 днів становитиме не більше 8 градусів тепла за Цельсієм. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, ТНМ «Підсумки». Товстолоб, Білий Амур, Короб, річка Південний Буг поповнилася новими водними жителями. Отже, як відбувався процес зариблення та скільки риби вдалося транспортувати, дивіться далі. Мальків вирощували протягом 4 місяців у водоймищі поблизу села Троїцьке. Вигодовували переважно зерновими відходами. Аби зібрати мальків до купи, рибоводи використовували невід. Риба завантажували спеціальні корзини, аби зважити та вирахувати кількість особин. На даному етапі у нас вже около 2,5 тонн риби. Близько 2,5. Підрахуємо. Кінці. Зібраних мальків вантажать у машину. Там є 5 спеціальних контейнерів, наповнених водою. До них підключені кисневі балони, тому при перевезенні мальки не постраждають. Процес зариблення відбувався за сприяння товариства мисливців та рибалок у Миколаївській області. Витратили на це близько 20 тисяч гривень. Олександр Стасенко наголошує, прагнуть, аби спортивне та аматорське рибальство розвивалось у всій області. Наші Миколаївці теж славиться 7-8 водойомів, які у нас є, лімани і ріки. На них ми просто привикли з дитинства. Хочемо, щоб риба залишилася і для дітей, і для внуків. Для цього ми цим займаємося. Тонну мальків випустили в воду за допомогою спеціального рукава. Для адаптації у новому середовищі їм потрібно усього 2 дні. Ось мальки і отримали нову домівку. Зараз їх вага сягає не більше 30 грам. Згодом вони підростуть і зможуть ощасливити будь-якого рибалку. Протягом 2 днів за мальками спостерігатиме рибоохоронний патруль. Проводитимуть профілактично-роз'яснювальні роботи серед рибалок, аби не нашкодили малькам. Та слідкуватимуть, щоб виловом ніхто не займався.
І ми продовжимо тему зариблення. І сьогодні до нашої студії завітав гість. Це Олексій Турубара, заступник начальника відділу іхтіології та регулювання рибальства. Добрий вечір, я вас вітаю у нашій студії. Я знаю, що ви буквально до нас завітали на хвилин 5-7, адже у вас зараз відбувається процес, потужний процес, часу, власне, немає, але я вам дякую, що завітали до нашої студії. Отже, розкажіть, будь ласка, триває зараз процес зариблення. Де він відбувається? Ну, він осуществляється на водойомах області, общогосударственних. На цей рік у нас заплановано вселення більше 3 мільйонів екземплярів молоді. Якщо взяти це в весовому виконанні, то мінімум 80 тонн. На минулій тиждень ми почали цей процес. Зараз ми його продовжуємо. Буквально от сьогодні ми утром повернулися, привозили молоді з Одеської області для заселения, вселения в Южный Бу. На следующей неделе запланировано проведение работ в районе места города Вознесенска и Новой Одессы. Тоже будет продолжаться зарыбление Южного Буга. И по финансированию обществом рыболовов и охотников Николаевской области запланировано в ближайшее время проведение работ по вселению в черте города. Как правило, это у нас всегда проходит на Нижнем Баме, чтобы люди могли убедиться, что это мы действительно все это проводим для воспроизводства запасов. В этом году нашим управлением впервые за последние годы совместно с обществом охотников и рыболовов были проведены работы по установке искусственных нерестилищ, что позволило провести нерестовую кампанию с гораздо большим эффектом. Сейчас проводятся работы по искусственному вселению. Также у нашим управлением была разработана областная целевая программа, которым также предусмотрено проведение работ по вселению за финансирование с бюджета, который на данный момент находится на рассмотрении в областном совете. И после утверждения, она рассчитана на 5 лет, будет проводиться ежегодное вселение в об'ємах не менше, ніж мільйон екземплярів кожного року. Олексій, уточніть, будь ласка, ви сказали, що 3 мільйона екземплярів цих малюків буде відбуватися зариблення. А да. Це відбувається бюджетним коштом чи за кошт все ж таки цього товариства? Це не бюджетні гроші. Основними істочниками фінансування є гроші, які оплачуються підприємствами, які проводять роботи гідромеханізовані на наших водойомах. В цьому році це підприємство «Нібулон», також підприємство, яке буде займатися проєктуванням водопроводу «Варварівка», вони проводили геологічні зіскання. І всім нашим відомий «Сєвєродвінський» проплачував роботи, а також, опять же, фінансування йде зі сторони охотників і риболовів. Запланировано зарыбление за средства, которые будут предоставлены рыбодобывающими предприятиями, которые проводят вылов на водоемах области. Ну и в принципе надеемся, что может быть и бюджет что-нибудь успеет выделить уже в этом году. Сколько по часу будет тривати зарыбление? Ну, как показывает практика, это у нас начинается с середины октября и до конца ноября. А чему, власне, цей період? Чому осінь? Ну, оно связано, во-первых, с работой предприятий, которые занимаются разведением мальков, о том, что они отгружают продукцию либо весной, либо осенью. И плюс основную, конечно, немаловажную роль играет о том, что необходимы идеальные условия, то есть зарыбление проводится только при температуре воды ниже 14 градусов, когда рыба нормально переносит транспортировку на дальние водоемы и получает при выпуске минимальный температурный шок. Скажіть, будь ласка, відбувається зариблення у відсотковому еквіваленті? Наприклад, ви зариблюєте одну тонну. Скільки виживає місць, я не знаю, ви якось прораховуєте? Ну, согласно нормативам, ці всі показателі вже давно-давно посчитані і неоднократно перепровірені. В зависимості від возрастної стадії йде свій процент відходу, який береться ізначально. Якщо це пророщена личинка, то там процент до 50%. Якщо, як ми зараз проводимо сігалеткою, тобто середньою навіскою 25-30 грам, по нормативам відход до 30%. Ну, дуже багато залежить від хищника, який питається цим мальком, залежить від місць випуску, чому кожне місце випуску перед тим, як на ньому проводяться роботи, выезжают специалисты, которые рассматривают возможность подхода машин. За несколько дней на эти места высылается специальная оперативная группа наших сотрудников, которые проводят
изначально работу по очистке водоема от всего лишнего и в дальнейшем проводят круглосуточное дежурство до того момента, как рыба после выпуска не разойдется по местам зимовки или в камыш, потому что так эта практика показывает. Первые сутки вся рыба стоит в месте выпуска. Она пока приспосабливается к естественным условиям водоема. Олексію, яка користь від зариблення? Не тільки, що ми будемо ловити цю рибу та їсти, як то кажуть, але ж є ще свої плюси. Ну, основне в этом году у нас упор сделан на вселение видов биомелиорантов, то есть толстолоба и белого амура. В связи с тем, что все прекрасно видят и наблюдают ежегодное летнее цветение реки, что связано в первую очередь с застойной водой и дополнительными увеличением антропогенных нагрузок. Для того, чтобы уменьшить нагрузку на водоем, вселяются виды биомелиоранты, в данном случае толстолоб, который этой водорослью питается и, соответственно, чистит реку и дает экономический эффект для всего остального. Олексію, дякую вам за таку цікаву розповідь. Бажаємо вам та вашим підопічним наснаги. І хочу сказати, що сьогодні ми говорили про зариблення наших миколаївських водойм. І до нашої студії завітав це Олексій Торубара, заступник начальника відділу ехтіології та регулювання рибальства. До побачення. До побачення. Уряд з 1 жовтня 2017 року запропонував перерахувати раніше призначені пенсії. Отже, вони обіцяють, українські пенсіонери отримуватимуть більше. Чи покращилась грошова допомога у миколаївців та скільки коштують роки плідної праці, дізнавались наші кореспонденти. Осучаснення. Так уряд називає нововведення в пенсійну реформу. Це обов'язковий перерахунок відповідно до зростання середньої заробітної плати, з якої сплачуються внески. До 1 жовтня нараховували пенсію з коефіцієнтом страхового стажу 1,35, то ми сьогодні всім перерахували з коефіцієнтом 1. І в результаті, що у нас вийшло? 305 тисяч цивільних пенсіонерів, які підлягали перерахунку, перерахована пенсія. На сьогодні показник середньої заробітної плати становить 3764 гривні 40 копійок. Уряд пропонує перерахувати раніше призначені пенсії з використанням цього показника. Аби дізнати свій стаж та упевнитися в правильності нарахувань, слід звернутися в пенсійний фонд. А кожен чоловік, Іванов Петров, хоче знати конкретно к нему. Да? От, наприклад, к нам прийшов на прийом, чому у мене повищення на 600 гривень, чому у мене повищення на 1000, чому у мене на 700. І тоді ми йому об'ясняємо, чому. Да? Потому что такой заработок, потому что такой стаж, показываем ему все составляющие его пенсии. Вот в связи с этим люди хотят разобраться, почему так, а не иначе. Цього місця миколаївцям перерахували пенсії. Одним додали декілька сотень, інші отримали копійки. Катерині Васильівні 84 роки. За цей час ким тільки не працювала – товарознавцем, касиром і навіть вантажником. Життя змусило з 9 років йти працювати в колгосп, збирати у полі колоски та бавовник. І ми ходили по морозі, мокрі, а яка тоді обувка була? Наскось приходиш, наскось ноги зморщилися, от як у воді довге тіло. Собирали цю бавовну за якийсь трудодень. На ту день собираєш, може 200 грам на трудодень дадуть. Пшениці там, чи кукурузи, чи чого. Пані Катерина має стаж близько 40 років. Вже отримала жовтневу пенсію. До 1713 гривень, які вона отримувала до цього, додали ще 1275. Старенька розповідає, на життя не скаржиться, допомагає діти та онуки. Але якби не вони, цих коштів ледве вистачило, аби заплатити за ліки та комунальні послуги. Я не бідую. Мені одне тільки, що я не зможу навіть з цією добавкою розплатитися за отоплення. Коли було ще 200, в прошлом году було 200 кубов льготних по 3,60, це 700 гривень вигадувалось. А тепер оце, що вони додали, оце я їм віддам за газ.
Не усім вдалось відчути різницю після перерахування. Деякі пенсіонери отримують ті самі суми, що й минулого разу. Як це так можна? 100, 120, 130, 150, там. Ну я розумію, там 500, 1000. От пусть би вони прожили на цю пенсію. 2000 – це не пенсія, а як жити на неї? Невозможно. Нічого не додали, як було 1420, так і є. Тобто так горько, що отут у душі дави і нічого не можу сказати. Що можна сказати, якщо ні рубля не додали, а все, світ піднявся, все піднявся. Що? Речі ніякої не може бути. Проте начальник головного управління пенсійного фонду в Миколаївській області Наталія Єфремова запевняє, хвилюватися немає про що. Тим, хто не отримав надбавки зараз, пенсії будуть перераховані наступного місяця. По постанові Кабінету міністрів ми на друк, на виплату, пішла виплата в подвійному розмірі, тобто перша відомість і друга відомість – це з доплатою більше 140 гривень. Тим, хто до 140 гривень, на виплату у жовтні місяці не пішло. Ця виплата піде у листопаді, тобто листопад свій розмір і доплата за жовтень в листопаді піде. В грудні вже буде своя нормативна пенсія, яка пішла після перерахунку. Окрім цього, серед новацій затвердженої пенсійної реформи – скасування від жовтня 2017 року 15% зниження пенсій працюючим пенсіонерам. Тобто вони отримуватимуть одночасно 100% заробітної плати та пенсії. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, Олександр Пан, ТНМ «Підсумки». Цього тижня на виїзній нараді представники обласної ради обговорили подальшу долю Новобузької опорної школи номер 1, частина якої цього літа обвалилася. Варіанти поки що три – демонтувати стару школу, побудувати нову або все ж таки відремонтувати навчальний заклад, який наразі потребує капітального ремонту. Після обвалу одразу декількох поверхів школи 3 липня цього року понад 6 сотень учнів були розподілені у інші навчальні заклади. Молодшим класам виділили 6 кабінетів у місцевому педагогічному коледжі. Середнім та старшим цілий поверх теж в коледжі, але в аграрному. Ми прагнемо зберегти навчальний заклад, в якому вигляді він не був. Це колектив, це дітей, це батьків. А приміщення – це справа ну, не за скільки директора школи, хоча і, зокрема, директора школи. А сьогодні ми, ось добре, що ми так зібралися і приймемо, мабуть, вагоме рішення і будемо рухатися далі. Попри те, що завдяки розподіленню учнів вдалося зберегти педагогічний колектив першої школи, а це понад 60 співробітників, така трансформація навчального процесу викликала деякі незручності. У нас виникли певні незручності в зв'язку з цим. Тепер ми навчаємося в дві зміни, так як у нас поменшало аудиторій. Ми найкращі 6 класів віддали діткам. Переїзд до педагогічного коледжу відчули і батьки школярів початкових класів. Ну, незручно те, що туалет на вулиці. В аграрному коледжі зміни у навчальному процесі вплинули насамперед на студентів. Трохи змінився по часовому режиму. Чому? В школах перерва між уроками ж є, а в нас ж заняття парами, між парами 5 хвилин. Ми пішли на те, що ми змінили розклад дзвінків, для того, щоб було удобно і школярам, і нам. Тобто в нас йде розклад дзвінків по школі. Але ускладнення в навчальному процесі, які виникли внаслідок обвалу будівлі школи, не зупиняють батьків-першачків. Як в такій ситуації можна реагувати? Мені кажеться, батьків тільки зблизило воно. Стали ми ближче одним колективом. Я скажу, навіть після цього переселення, наскільки я знаю, в перший клас прийшло 90, здається, 7 першокласників. Що стосується самої будівлі першої школи, її технічний стан обстежили. За експертну оцінку заплатили 370 тисяч гривень. В документах йдеться про невідповідність до норм безпеки – фундаменту, стін та даху будівлі. На жаль, ми не отримали за цю значну суму коштів, яку ми заплатили, техніко-економічне обґрунтування. Це те, що дає необхідність чиновникам різного рівня і депутатам різного рівня розуміти, скільки потрібно коштів, на яку етапність і на якому рівні ми їх будемо брати.
За результатами експертних досліджень, 70% будівлі школи знаходиться у критичному, непридатному для навчання стані. Скільки триватиме та коштуватиме лише техніко-економічне обґрунтування капітального ремонту школи, поки що невідомо. Як і невідомо, чи виділять з бюджетів різних рівнів кошти на будівництво нової школи. Адже в місті є ще 6 шкіл, які заповнені не на 100%. Але для того, щоб визначитися, яким чином поступити, який буде кращий варіант, необхідно провести експертизу і прорахувати вартість робіт по відновленню капітального ремонту чи вартість робіт по будівництву школи. І вже тоді ставити крапку вирішення найкращого варіанту для того. В будь-якому разі, як капітальний ремонт, так і будівництво нового об'єкту, справа довго тривала. Наразі навчальному закладу констатували 4-й найвищий рівень аварійності, тобто керівник школи не може навіть вивезти звідти обладнання та устаткування, левова частка якого була придбана напередодні обвалу. То, що ми побачили, тобто треба срочно вмішуватися вже в процес, тому що якщо ми зараз не зробимо, ну, не реконструкцію, хоча б, по крайній мірі, укрепить здание, розібрати завали, які були, то ми можемо потеряти все здание. Таким чином, питання опорного навчального закладу розглянуть на найближчій постійній депутатській комісії обласної ради. А жителям Нового Бугу залишається сподіватися, що школа остаточно не завалиться, поки влада буде вирішувати її подальшу долю. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, ТНМ «Підсумки». І впродовж освітянської теми День відкритих дверей відбувся у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Всіх охочих запросили до аудиторії та розповіли про особливості закладу. В цьому навчальному році це перший день відкритих дверей. Традиційно біля самого входу гостей зустрічають розпорядники – дійсні студенти закладу. 8 факультетів, Інститут історії та університетський коледж презентували свої останні досягнення на імпровізованому ярмарку спеціальностей. Головна гордість викладачів та керівництва закладу – талановиті студенти. На дні відкритих дверей зібралось близько 100 абітурієнтів. Більшість молоді запевняє – шукають саме Миколаївський вищий навчальний заклад, оскільки не хочуть покидати рідний місто. Також у рамках заходу абітурієнтів познайомили із сучасними умовами вступу та запросили на курси із підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. На жаль, цей демографічний спад, який стосується всієї нашої держави, у нас десь на 10% набір зменшився. Ну, це така статистика і по державі. Тому зірочок у нас збільшується. Хотілося б, щоб було збільшилось і кількість вступників. Я сейчас активно выбираю вуз для своего поступления, и об этом университете слышала очень мало, поэтому пришла для того, чтобы узнать, какие есть факультеты, какие экзамены нужно сдавать при поступлении, ну и вообще узнать про институт. Не хочу оставлять друзей, семью, дома намного удобнее, тем более свой родной город, все знаем, друг друга все знают, там, кто-то может помочь. Ми продовжуємо наш ефір і зараз ми будемо говорити про вищу освіту у Миколаєві. Отже, до нашої студії завітала гостя – це пані Олена Білюк. Вона виконує обов'язки відповідального секретаря приймальної комісії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Добрий вечір, я вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір, вітаю вас. Отже, ми говоримо про вищу освіту. Я знаю, що цього тижня на базі вашого вишу відбувся День відкритих дверей. Це перший день відкритих дверей в цьому навчальному році. Давайте трошки скажемо нашим телеглядачам, як розпочався новий навчальний рік у вашому виші, а також, може, є якісь відмінності? Відмінності у нас у 2018 році будуть спостерігатися, тому що міністерство 13 жовтня затвердило нові умови прийому до вищих навчальних закладів України. Умови чекають Міністерство юстиції, перегляд, перевірку. Тому ми ще не спішимо розробляти правила прийому. Ми чекаємо змін та конструктивних рекомендацій. У 2018 році вперше вводиться державна підсумкова атестація у форматі загального оцінювання, незалежного оцінювання для учнів коледжів, вищих професійних училищ, технікумів з усіх предметів конкурсних. Це дасть можливість дітям розраховувати на вступ до вищого навчального закладу. Вперше в нашому університеті ми приймаємо на курси
по підготовці з усіх предметів ЗНО. Курси в нас працюють з листопада місяця по квітень місяць. З вчорашнього дня, прямо з дня відкритих дверей, розпочали роботу курси 9-місячні, які будуть тривати до самих ЗНО. Діти приходять, до нас записалося більше 2000 курсантів, і ми радо відкриваємо двері для наших абітурієнтів. Тобто ці курси з підготовки, вони будуть стартувати у листопаді, так? Хто буде викладати, чи є вже якийсь графік уроків чи предметів, лекцій, як все це буде відбуватися? З вчорашнього дня вже відбувається, тому що наші курсанти вже почали прослуховувати основні дисципліни українську мову, літературу, історію України тощо. На курсах викладають викладачі вищих категорій, методисти, саме ті викладачі, які підтвердили свою кваліфікацію. Діти, наприклад, якщо ми у минулому році прийняли зі своїх курсів близько 80 курсантів, вони вступили у вищі навчальні заклади, і ми цим пишаємося. Це наші випускники курсів, тому що вони заробили свої бали і додали до конкурсних балів випускові бали з курсів. Записатися на ці курси можуть не тільки випускники, 11 класники, а будь-яка людина, в принципі, яка хоче здобути вищу освіту і пройти зовнішнє незалежне оцінювання, так? Так. Немає обмежень по віку? Обмежень немає по віку. Ми приймаємо завжди в нашому центральному корпусі в аудиторії 01-122, а також у нашого коледжу є на Фейсбуці сторінка. Наш коледж працює за адресою Бузника 5. Також приймає всіх бажаючих після ПТУ, після коледжів, після технікуму, після училищ. Я хочу, щоб ви розказали нам трошечки про цьогорічну вступну кампанію. Скільки студентів у нашому Миколаївському виші? Чи були якісь відмінності цьогорічної вступної кампанії? Бюджетна форма, заочна форма? Чи є якісь тенденції до збільшення, до зменшення? Трошки про це. Так, дякую за запитання. У цьому році, на жаль, ми втратили величезний контингент, який мав вступати на освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста. Тому що бакалаврів ми випускали багато, але такий напрям, як прийом на спеціаліста, закрито. Тому в магістратурі у нас прийом відбувався з конкурсом 2-3 особи на місце. Переважна більшість наших спеціальностей закрили ліцензії саме в магістратурі. Тільки 20% не добрали саме на бюджетні форми. Чому? Тому що діти вступали до інших навчальних закладів. На рівні бакалавра менше абітурієнтів прийшло, тому що їх взагалі у цьому році було менше по всій Україні. І переважна більшість пішли до інших вузів. Ми приймали на 30 спеціальностей у цьому році. Майже на всіх спеціальностях у нас були бюджетні місця. На жаль, їх скорочують по всій Україні. Тенденція така, що кожна спеціальність має свій ваговий коефіцієнт, своє місце по Україні. Ми аналізували місця всіх наших спеціальностей. Тож, там, де ми входимо в десятку, ми отримували більше бюджетних місць. Там, де в перші 20 місць, місця бюджетні скорочувались. Тобто, тенденція така спостерігається по всій Україні. Ще таке питання. В умовах проведення антитерористичної операції, всі ми знаємо, які зараз нині відбуваються події на Сході, мені відомо, що Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського, він єдиний, де є військова кафедра. І вона користується популярністю. Так, це наш перспективний напрям, тому що на військову кафедру ми приймаємо дівчат, хлопців, юнаків, які проходять медичне обстеження і мають перспективи не тільки на роботу і на вакансію в армії, а навіть і в силових структурах, тому що наші курсанти, наші офіцери виходять із званням, із фундаментальними знаннями і з перспективою працювати далі. І також вони отримують вже погони молодшого лейтенанта. Так, також були урочистості в вашому університеті. Так, всі бачили ці урочистості, показували на тому тижні, в нашому випуску вручили погони хлопцям, дівчатам. Велика плеяда офіцерів вийшла на свої місця у професійну діяльність. Пані Олено, я дякую вам за таку ґрунтовну відповідь. Бажаю вам, вашим педагогам, вашим випускникам, студентам, майбутнім абітурієнтам всього найкращого. Щиро дякую. І до побачення. Гарного. До побачення. До побачення.
Військовий легенда. У Миколаєві вперше відбулися народні спортивні ігри для ветеранів Збройних сил України. Ідея влаштувати такі змагання в організаторів виникла після того, як вони повернулися з Invictus Games. Міряються силою бійці з усієї України. Сьогодні тут близько 20 бійців. Змагаються учасники у 5 видах спорту. Всі категорії адаптовані під поранення бійців. Буде сьогодні проведено кілька дисциплін. Це жим лежа, гребля 2 кілометри, жим гирі сидя і буде ще кілька комплексів функціонального многобор'я, кросфіт. Это помогает адаптироваться, вернуться как бы в той прошлой жизни. Быстро встал на ноги. Периодически даже забываешь, что ноги нет, поэтому как бы благодаря этому. Кінна прогулянка парком як ліки від хвороби. Миколаївські волонтери та члени дитячого кінного спортивного клубу вже 8 років поспіль практикують заняття з іпотерапії. Про те, як відбуваються безкоштовні заняття для малечі з інвалідністю, далі розкаже Вікторія Чернявська. На своє перше заняття з іпотерапії прийшли Інна та її донька Ясміна. Жінка довго не наважувалась посадити дитину на коня, але дівчинка швидко зрозуміла, що і як потрібно робити. Ну, у меня подружка, они постоянно ходят, каждый четверг ходят. Она тоже занимается в реабилитационном центре. Вот. И она нас позвала. Она звала нас постоянно, и мы сегодня решили выйти. Серед більш досвідченіших наїзників – Микола. Йому 16 років. Від народження хлопець бореться із ДЦП. 2 місяці тому Микола вперше сів на коня. Якщо раніше хлопчина ледве підіймався у сідло, то зараз вже тримається як впевнений наїзник. Та встиг полюбити прогулянки. Ну, небо другим кажеться. Ну, більше кажеться, чим є. Зараз подобається кататися. Раніше я боявся залізти навіть. Зараз... Уже не боюсь, почти. Мати Миколи Наталя постійно підтримує сина у його боротьбі з дитячим церебральним паралічем. Саме вона стала першим незмінним компаньйоном на кінних прогулянках. З удовольствием їздить на ці прогулки. Якщо раніше приходилось його так немножечко обманним путем сюда затягивать в парк, там, обещать ему пикник после тренировки, потому что боялся, страшно было ему садиться на лошадь и как бы не хотелось, то сейчас он уже едет с удовольствием. Мы вообще полюбили эти прогулки. Здесь, в этом парке, эти лошади настолько органично смотрятся. Шикарный парк, река, классные кони. Вообще замечательное время проводим здесь. До іпотерапії долучають найспокійніших та найдосвідченіших коней. Також для тварин розробляють окрему тренувальну програму. У нас лошадки абсолютно спокійні, добрі. Так як вони працюють з дітками, лошадки працюють в місті, вони спеціально навчалися для того, щоб працювати з хворими дітками, і з маленькими дітками. Тобто ми вполне можемо на лошадку посадити навіть півтора годового дитину. І він не упаде, вона ніколи не скине і буде спокійно працювати. Детки очень любят лошадок, то есть, если там ребенка посадил первый раз на лошадку, его потом очень тяжело оттуда снять. Лікувальна прогулянка триває від 15 хвилин до півгодини, залежно від типу захворювання. Дітям дозволяють годувати та обіймати тварин. Дуже часто у малечі з'являються свої чотириногі друзі та улюбленці. Кінну терапію рекомендують застосовувати під час різних форм ДЦП, аутизму, порушень функціонування опорно-рухового апарату, неврозах та фобіях. Дітки такі приходять к нам, ми робимо прокати. Тобто лошадка допомагає розслабити мишці, допомагає для умственного розвитку хорошо. Дітки становятся более активные, начинают больше общаться з животними, з людьми. Займатися іпотерапією можуть діти від 2 років. Найменших пацієнтів катають на поні. Для позитивного результату важлива регулярність, тобто необхідно відвідувати заняття хоча б один раз на тиждень. З
Спеціалісти запевняють, один із важливіших елементів іпотерапії – це можливість поспілкуватися безпосередньо із самою твариною. Це не лише покращує стан вашого здоров'я, а й підвищує настрій. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко. Спеціально для ТНМ «Підсумки». Баби на літо повернулися в Україну і на Миколаївщину, зокрема. Тиждень був сонячним і безхмарним. Сьогодні, щоправда, задощило. Після холодного і дощового тижня в Україну повернулося бабине літо. У понеділок повітря прогрілося до 14-15 градусів за яскравого сонця, а в наступні дні подекуди до 23 градусів. При цьому опадів не очікувалося. Хмари лише іноді з'являлися на небі. Найтеплішими днями були середа й четвер. На вихідні стало прохолодніше, але тільки на 1-2 градуси. Теплом і сонцем у вхідні дні українці скористалися сповна. Вулиці були заповнені наче влітку. Велосипеди, скейт, те ролики, фотосесії та романтичні побачення. Так наші співвітчизники провели тиждень. Від понеділка стане прохолодніше та буде дощити. І такими подіями запам'ятався цей тиждень. Наступного будуть інші події. Отже, мені залишається побажати вам тільки гарної та теплої погоди і усіляких гараздів. До побачення!